Надія, пролісок під снігом. Поезія живе лише в рядках, де б'ється серце. Не можу я свій стогін римувати. Цікавість і повагу читав колись в очах. Тепер здебільшого огиду. Постукали у двері. Чому так спалахнуло твоє обличчя? Та ж він помер. Давно? Вже років 10 буде. Чому це ви згадали? Зустрілись ми, стояли мовчки. Наші очі розповіли про все. Сьогодні я озимі сію, а чи збиратиму, не знаю. Кохання, наче сон, чи додивився його хтось до кінця? На сонечку озера мружать очі. Коханням, наче вітром, просякнуті рядки тієї книги. Її життя писало. Життя – жорстокий маляр, наносить на обличчя штрихи страждань. Пшеничний колос має голос, то пісня жайворонка в небі. Поговорив би хтось, без спілкувань душа як поле заростає нехворощею, ворона каркнула б, або що? Що тебе манить в далекі краї? Доля, мій лицарю, шляхи мої. Дзвонив колись у двері до кохання. Не відчинив ніхто. Кохання не було. Стара гітара кинута, забута. Протріть від пилу, може ще заграє. Собаки в люди вивели мене і вірності навчили. Рятуючи когось, свою рятуєш душу. У 46-му почався листопад у червні. Пали квіти на морозі, зима прийшла раптово, як завжди. Вода замерзла, і в ознобі зірки дрижали. Птахи кричали, ніби це вони народжували ранок і весну. Сади й тепер цвітуть для нас, а не для мене. Мої старенькі ангели, терпіння наберіться, і на землі мені дозвольте залишиться хранителем старих могил. Не викликав кохання він у неї,
лише розчулення наївністю своєю. Я той дивак, що на балконі без перил танцює вальс з закритими очима. Згадав, замислився, злякався. Нема вже тих, до кого я на ти звертався. Ніяк до свята не прорвусь, взяли в облогу будні. Гостей нема, листів нема. Не йдуть, не шлють, всіму видно не до мене. Каштанів стук вночі, то реквієм по літу. З поезією, мабуть, усе. Це не кінець, не пам'ять і загроза, але мене чекає проза, та, що в житті, і та, що на столі.